Як ваші шанувальники, ваші прихильники, там друзі, вони поставились до вашого бажання брати участь в Євробаченні? Тобто, чи були якісь, можливо, відмовляння, можливо, якісь критичні зауваження? Тобто, як сприйняли ваше оточення це? Чудово, прекрасно. Угу. Жодна людина, яка взнала, що ми йдемо на Євробачення, запитала з моїх знайомих, з мого оточення, а навіщо вам це? Чесно, сказали, клас, молодці, будемо за вас болівати.